Здравствуйте, дорогие телезрители. Сегодня я вам покажу, как нас будили грады в 6 утра. Вот мой блиндаж. А вот, блядь, мои соседи. Когда-то жили здесь. Уже не живут. Пришлось переехать. С вещами на выход называется, да? Да, домой есть деньги. Це вход в блиндаж. Ну так куда я? Моя сумочка. Де? Чего, Олег? Бачиш? Підвіжка. Вон, труба, це ми вже її достали і викинули. Сюди. О, то з неї на дембель поїдеш, чуєш, цією сумкою. Це вход, блядь, колись був. А це от зробили, блядь, дирку для проветривання, блядь. За ніч напукають, блядь, щоб потім не воняло, нахуй. Ей, ти, блядь, чудик, нахуй. Хрон, блін. Привали зараз тебе. Ща покажу ізнутрі, блядь. Ось, бліндажик був. Колись. Та йди ти нахуй со своїм ножом. Пацани спали. Подай ножа, їбать, башок, випадай ножа. Тут кровать була. Все равно сиди, блядь, і пизди. Іди нахуй, блядь, я вечір питаюся собрати. О, це така дирочка, бетонну плиту нахуй прорвало. О, залетіло прям під кровать пацикам. Де, блядь? У зеленого на кровати валялся. Слава Богу, блядь, що всі цілі. Заебал, забрали нас. Все, конец связи.